Вітаю всіх, хто нас дивиться. Зараз цей ефір присвячуємо так званому енергетичному Рамштайну. Тобто будемо говорити про зустріч і будемо говорити про енергоефективність у нас в Україні. У мене в студії гість пан Любомир Шкорута, експерт, учасник робочої групи з напрацювання системи зведеного енергетичного балансу держави. Пане Любомире, вітаю вас. Доброго всіх, здоров'я. І на віртуальному зв'язку, на скайп-зв'язку зі мною мав би бути, чи є... Є, добрий день. Є пан Владислав Тимошенко, регіональний радник програми підтримки фонду енергоефективності. Пане Владиславе, вітаю вас. Добрий день, вітаю вас. Отож, щодо підсумків цієї зустрічі, яка відбулася в Парижі, Рамштайн, 50 країн, багато енергетичних компаній. І як підсумок, висновок нашого прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про те, що 1 мільярд євро залучено в енергосистему України для підтримки її. Пане Любомире, перше питання вам. Достатньо цих коштів? Давайте почнемо з того, що, очевидно, ще рано говорити про висновки. Це, швидше за все, старт. Але хто уважно слідкував за ходом тої зустрічі, котра відбулася буквально вчора в Парижі, то він звернув увагу на те, що найбільше імпонувало мені. Там було сказано наступне. Європа думає, як допомогти Україні тримати енергетичний фронт. Рамштайн. Так. Енергетичний Рамштайн. Енергетичний Рамштайн. Як ви вже сказали, там було представлено орієнтовно 50 країн, десятки підприємств. От, і було прийнято рішення виділення 1 мільярду євро. Крім того, скажімо, багато європейських держав ще оголосили, що вони готові надавати Україні окремо від цього проєкту. Тобто може бути ще більше коштів? Так. Вони оголосили, що готові надавати Україні на десятки, на сотні мільйонів євро допомогу енергетичним обладнанням. От. Тобто, чи достатня така допомога? Це було моє питання. Знаєте, все буде залежати від розвитку ситуації, реальної ситуації на війні. Ми знаємо, з ким маємо справу. З неадекватами, будемо говорити. Я би сказав навіть більше. Ми маємо справу з патологічним вбивцею, патологічним брехуном, патологічним мародером. От, і, на жаль, я відслідковую, хто відслідковує соцмережі рашиздії, той погодиться, що відсотків 90 от того рашиздівського зброду фактично мислять точно так само. Найстрашніше те, що вони не просто тішаться, вони гордяться, що їхні вояки вбивають в Україні дітей, жінок, стариків. Вони гордяться тим, що руйнується наша інфраструктура. Психічно хворі люди. Будемо говорити так, як є, але разом з тим маємо справу таку. Маємо такого сусіда. Що тепер робити? То чи вистачить? Все ж таки не почув. Від ситуації на фронті, я так розумію, ви, пане Любомире, відштовхуєтеся, як буде там розвиватися ситуація, так і буде вистачати цих коштів? Воно частково вистачить на закриття потреб критичної інфраструктури. Це в першу чергу лікарні, певні енергетичні об'єкти, це в першу чергу армія, це в першу чергу трафік. Для того, щоб постачати армію, потрібно, щоб працювала залізниця, потрібно, щоб була електрична тяга. Значить, ці зусилля, я так думаю, мають бути спрямовані в першу чергу на ці потреби. Ну і вже по залишковому, і це справедливо, би мовити, принципу, буде забезпечуватися електроенергією. Житловий фонд. Так, в тому числі житло. Але ми тут повинні розуміти, що електроенергія – це не тільки світло, це тепло. І тепло, і світло. Це опалення, це газ. Все пов'язано. Так. Все пов'язано. Але дуже багато нарікань було щодо енергоефективності нашої держави. От я тоді звертаюся до вас, пане Владиславе, яку би ви оцінку дали оцій енергоефективності станом до 24 лютого цього року?
Насправді, що я би хотів би сказати, це те, що ось такі речі, як виділення коштів на заходи заміни системи освітлення на світодіодні, вони є дуже важливими. Ми насправді дуже вдячні Європейській комісії про виділення коштів, бо такі речі вони є дуже простими, але вони окуповуються дуже швидко. Це буквально лічені місяці. Це не роки, це от зараз ці кошти, вони допоможуть нам вивільнити електричну енергію, як пан Любомир сказав, на критичну інфраструктуру. Але в той же час нам необхідно не забувати про такі речі, як енергетична ефективність багатоквартирних будинків в житловому секторі нашої держави. Чому? Тому що насправді в цьому напрямку у нас є дуже серйозні проблеми. У нас приблизно 50% за оцінками міжнародних експертів, 50% всієї теплової енергії в країні вона споживається житловим сектором. І повертаючись до електроенергії, то приблизно 25% електричної енергії домогосподарствами споживається. Так ось ця теплова енергія, яка споживається в наших багатоквартирних будинках, вона використовується дуже сильно нераціонально. Фактично від 50% до 70% цієї теплової енергії вона просто втрачається. Це та енергія, яку ми могли би зекономити. По дорозі до цієї самої квартири, то я так розумію, так? Так, по дорозі до самої цієї квартири, в самій квартирі. Прості речі, щоб було зрозуміло абсолютно всім, не теплоізольовані стіни, не замінені вікна, які продуваються. Тому через те, що навіть втрачається всередині, от за оцінками є до 70% деяких будинків втрачається. Це те, що ми можемо зекономити, справді. Пане Владиславе, а в інші країни, які мають цифри? От якщо ми 70%, в інших країнах, де енергоефективність на більш високому рівні, яка це має бути в відсотковому відношенні цифра? Ми сьогодні згадували про Німеччину. Насправді, якщо порівнювати багатоквартирні будинки в Німеччині і в Україні, то по деяким показникам у нас споживання енергетичних ресурсів в рази більше. 2, 3, 4 рази більше, аніж в тому самому будинку, але вже в німецькому, який є теплоізольованим. Тому, на жаль, в нас, в країні, в державі, зараз станом на сьогодні майже 99%, більше ніж 99% багатоквартирних будинків, вони не відповідають чинним державним будівельним нормам теплоізоляції. Навіть оці нові, які тільки но збудовані? Так, в цьому році, до речі, в вересні місяці вступив в дію нові державні будівельні норми, які регламентують вже більшу теплоізоляцію. Тому, на жаль, ті нові будинки, які мають яку-небудь теплоізоляцію, на жаль, досить часто вони теплоізолюються не відповідно до проєктам, реалізація цієї теплоізоляції не відповідає нормам, і тому ми маємо таку критичну ситуацію. Дякую, пане Владиславе. Питання до пана Любомира. Де найбільш вразлива наша енергосистема? Де її найбільш вразливіше? Ви так посміхнулися, я розумію, що це можна говорити про будь-який з етапів цієї енергосистеми, але разом з тим, де вона найбільше потребує нашої уваги? На жаль, ми не можемо визначити хоча б будь-який безпечний об'єкт. Давайте розглянемо ситуацію наступним чином. Об'єкти, а на сьогоднішній день знищено порядка 50% за різними оцінками критичної інфраструктури, саме з постачання електроенергії, вражені. Тобто вони нашим ворогом вже пристріляні. Тобто вони вже мають, скажімо, чіткі координати наведення, і бити весь час в одну і ту саму точку їм нічого не забороняє. Фактично вдарити вони можуть по будь-якому об'єкту нашої критичної інфраструктури. Що вони роблять, на жаль. А тепер я вам скажу, що 100% захистити їх від ракетних атак практично неможливо. Я коли ще в старі совдепівські часи якраз служив саме в ППО. І знаю, що уберегти об'єкт від групової цілі майже нереально. А ми маємо, скажімо, розмах потенційного враження 180 градусів. По наших об'єктах можуть стріляти як з півдня, з Чорного моря, так і зі сходу, з усієї території Росії.
так і з півночі з території Білорусі. А скажімо, якщо на об'єкт йде враження з двох точок з розмахом 30 градусів між векторами атаки, якщо йде групова ціль, це не одна, не дві, не три ракети, це десяток ракет, що вони зараз і роблять, то убезпечити цей об'єкт неможливо. Так що говорити про те, що ми зможемо захистити наші енергетичні об'єкти, це дуже проблематично і складно, але ви бачите, що наші хлопці, на щастя, навчилися вже. Дай їм Бог допомагає цьому. Так. Але разом з тим, то яка допомога може бути, от кажуть, трансформатори нам поставлятимуть, ще якесь електричне обладнання, а вони сумісні з нашою системою? От якщо, наприклад, з Франції? Ну, по великому рахунку, все енергетичне обладнання європейське, воно практично сумісне з нашими. Там нема великих технічних проблем, щоб воно запрацювало. Тут проблема трошки в іншому. Ви розумієте, що ніде у світі нема настільки значних запасів того обладнання, тих самих потужних трансформаторів, тих же ізоляційних матеріалів, котрі от потрібно нам зараз для заміни. Його фізично немає. Ніхто не робить там 100% запаси по енергетиці. Тобто зараз ці речі шукаються для нас по всій Європі. Там, наскільки я маю інформацію, навіть вони піднімають уже старе списане їхнє обладнання, котре відпрацювало певний часовий потенціал, от і підлягає заміні. Пробують, скажімо, якимось чином його відремонтувати, реконструювати, щоб поставити нам. Пане Володиславе, приєднуюся до нашої розмови, знову ж таки, про енергоефективність. Що треба було зробити ще вчора? Бо розуміємо, що завтра це вже може бути не те, що запізно, це вже може бути катастрофічно запізно. Що треба було зробити вчора для того, щоб енергоефективність хоча б трішечки підвищилася? Ну, насправді, ми досить давно почали рухатися в напрямку енергоефективності в нашій країні. Поки що це не є такі дуже великі кроки, але все ж таки ще з 2019 року в державі у нас запрацювала програма «Енергодім», яка реалізується державною установою фонду енергоефективності. І в рамках цієї програми, скажімо, що стосується енергетичної безпеки в житловому секторі, то в рамках цієї програми можна отримати відшкодування за реалізовані заходи з енергозбереження. Фактично, ось тепло, яке у нас витрачається на багатоквартирні будинки, вона навіть якщо є централізоване опалення, то та ж сама котельня, вона споживає природний газ. Або у нас може бути опалення від електроенергії, або від інших джерел. Тому те, що стосується енергетичної безпеки, це точно у нас напрям, що треба було робити, що треба зараз робити, що нам, який шлях нас точно чекає, це термомодернізація житлового сектору. В цьому напрямку нам точно треба рухатися якомога швидше. Ми не встигаємо. Не встигаємо, але ми точно приймаємо зараз найкращі практики, які є по всьому світу, в тому числі, в першу чергу, зі сторони Європи. Ми беремо ті практики, які є в Європі, і реалізовуємо нас в нашій країні. Треба рухати точно швидше, 100%. Оці кошти, які будуть залучені з європейських партнерів, з держав європейських партнерів, вони зможуть зараз за цей буквально місяць змінити ситуацію? Так, фактично, якомога швидше ці кошти, якщо вони надійдуть, якомога швидше закупують світлодіодні лампи, то вони одразу почнуть надавати нам економію енергетичних ресурсів. Це економія електроенергії, що для нас є дуже важливим. Пане Любомире, до вас запитання. Якщо говорити про те, яка наша енергосистема, вона, одним словом, застаріла? Я не візьмуся говорити. Я не є фаховим енергетиком з точки зору електроенергетики, але я не можу назвати її застарілою. Зрештою, вона проєктувалася і будувалася з певним резервуванням, вона закільцована, і ви бачите, що зараз навіть в такий тяжкий час наші енергетики, котрих можна назвати також героями, 100% героями, вони викладають надзвичайних зусиль, але вони вирівнюють ситуацію в державі. Так, з певними втратами для якихось регіонів, з відключеннями, з позбавленням населення певного комфорту. Але
їхні зусилля спрямовуються в першу чергу на саме на першочергові потреби. А я вже казав, критична інфраструктура, армія. От так, енергоефективність зараз дуже важлива, економія електроенергії дуже важлива, але добре економити те, що є. От, якщо не буде електроенергії, то будемо ми її економити чи не будемо, якось мало вплине. От, знаєте, на якихось попередніх передач було запитання від наших глядачів, що нам зараз треба терміново ставити там на дахах сонячні панелі. От, так, це треба, про це треба думати, цього не треба забувати. От, але, знаєте, от коли в домі пожежа, сідати і вчити правила пожежної безпеки, це безглуздо, треба гасити пожежу. Тобто є першочергові задачі, першочергові кроки, і ці кошти мають бути спрямовані саме туди. Ну, ці кроки, ну, розтлумачте, будь ласка. Заявили, що крім трансформаторів силових, котрі нам дуже необхідні на ремонт тої зруйнованої мережі, прийдуть потужні генератори. Я вже казав, вони мають йти саме на об'єкти критичної інфраструктури, на медицину в першу чергу, на забезпечення транспорту, на роботу автозаправних станцій, тому що армія потребує щоденного підвезення великої кількості боєприпасів, армія потребує заправлених машин, значить, в першу чергу воно має йти туди. От. Ну, а ми вже з вами мусимо трошки потерпіти. Терпимо, терпимо. Пане Владиславе, ви назвали таку цифру, 99% нашого житлового фонду не відповідає цим параметрам енергоефективності. Тільки 1%, так? Так, ну, на жаль, цей відсоток ще й менший, ніж цей 1%. Сучасні наші державні будівельні норми, вони є дуже суровими, і вони дуже наближені до європейських вимог. Тому насправді багатоквартирні будинки, так, вони мають серйозні у нас проблеми. Ми часто зустрічаємося з такою думкою, що якщо в мені, наприклад, в багатоквартирному будинку, в моїй квартирі тепло, то, в принципі, все непогано. Мій будинок гарний, мені подобається в ньому жити, тому що комфортно. Але в той же час, для того, щоб у нас був той самий комфорт, нам треба витрачати дуже багато енергетичних ресурсів. Ми можемо витрачати в рази менше, в рази, два, в три, навіть чотири рази менше, але мати той самий комфорт. Ця енергетична безпека в житловому секторі є дуже важливою. І ці заходи по термомодернізації багатоквартирних будинків – це є якраз наша запорука в майбутньому щодо енергетичної безпеки. Чи правильно я зрозумів? Законодавство наше на рівні європейського щодо енергоефективності. Разом з тим наші будівельники, наші будівельні фірми ігнорують його. А чи ж ні? Чи я помиляюся в цьому випадку? На жаль, будівельні фірми у нас, компанії, ну якимось чином вони вмудряються зробити свої будинки щодо теплоізоляції не відповідно до проєкту. Проєкти, коли роблять, вони відповідають державним чинним нормам, все гаразд, вони проходять експертизу. А під час будівництва виявляється так, що чомусь теплоізоляції недостатньо. Якщо було запроєктовано 15 см або 10 см теплоізоляції на стін, то там виходить максимум 5. І таких будинків в нас дуже багато. На жаль, скажімо, в Івано-Франківську це більшість будинків така, яка, ну, на жаль, воно так є, що не відповідають проєктним рішенням. Де ті члени комісії, які брали оці будівлі вже в експлуатацію? Ну, мали ж бути якісь комісії, які приймали оцю будівлю. То, можливо, перше до них треба звертатися. Хто їх приймав? Треба звертатися, там мають бути свої відповідні органи, які контролюють виконання будівельних вимог, в тому числі технічний і авторський нагляд. Тому тут же питання так, є до тих комісій, які приймають ті будинки після вже реалізації, після будівництва. Тобто я так розумію, що все-таки корупція всюди. І, на жаль, вона продовжує існувати у нас в Україні і не знати, коли їм подолаємо. Але є оці лобісти, пане Любомире, до вас питання, які мають за мету зберегти оцю систему у нас в державі, і навіть після нашої перемоги, Господи Боже, поможи, аби вона якомога швидше прийшла.
Якщо ви маєте на увазі, то зберегти статус-кво, чи є такі люди? Так, статус-кво цієї ситуації. Ви розумієте, що я думаю, що, на жаль, їх, на жаль, немало. От. Давайте подивимося, яким чином збагачувалися наші на сьогоднішній день, ті, котрих ми називаємо олігархами. Більшість статків своїх вони зробили саме в енергетичній сфері. Тобто цей ринок у нас був і, на жаль, залишається дуже непрозорим. Ну, але він є вигідним тим, хто, скажімо, ставить людей у владу і хто контролює їх у владі, хто ними у владі керує. Тому ми маємо таку ситуацію, яку маємо. І після перемоги цю ситуацію треба міняти кардинально. Нарешті народ має згадати Божі слова, що кожна влада від Бога. І ще народ має згадати, що Бог удосужив той склад Верховної Ради, котрий приймав нашу Конституцію, вони записали, що єдиним джерелом влади і носієм влади в Україні є народ. Народ має згадати, що він є влада, і думати, кого він наймає у владу. Як ви відносите до націоналізації обленерго, різних інших енергетичних компаній, які зараз в руках тих людей, про яких ви тільки наговорили? Чесно признаюся, що я не маю до цього ніякого відношення. Тобто я не буду їх націоналізувати. Але разом це питання дуже неоднозначне. Ви розумієте, що значить націоналізація? Це означає, що майном, котре мав би нібито належати народу, буде фактично управляти чиновний клерк. Чи є чиновний клерк кращим менеджером, ніж приватний власник? Я маю сумніви. Тому зважувати тут треба дуже критично і підходити всесторонньо. Звісно, що якась критична маса певних якихось об'єктів має бути в державній власності або дуже жорстко контролюватися державною. Але вести мову про повну, так би мовити, деприватизацію, я думаю, що нема потреби, та й немає. Є певні об'єкти, котрі показали свою ефективність. Ми вже з вами говорили, наскільки ефективно працюють наші енергетики. От, це фахівці. А власність там приватна. Так, фахівці. Пане Владиславе, вам питання. Якщо зараз от не встигаємо ми це зробити, які би ваші поради були щодо енергоефективності, наприклад, тим самим ОСББ? От зараз, у цей момент. Насправді є дуже багато різних джерел, звідки ОСББ можуть отримати кошти для термомодернізації будинків. Це в тому числі, як я сказав, це державна установа фонду енергоефективності. Є обласні програми підтримки, є місцеві програми підтримки ОСББ. Щодо нашої області, Івано-Франківську, то в області працює обласна програма підтримки ОСББ, яка, до речі, долучається до фонду. От якщо держава нам може відшкодувати від 40 до 70% вартості тих заходів, в залежності від переліку їх, від комплектності, то область може ще відшкодувати додатково 10%. Приклад, скажімо, в місті Івано-Франківськ і в Коломиї в місті працюють свої програми, місцеві програми підтримки ОСББ. Вони до тієї самої програми фонду енергоефективності можуть долучити свої кошти. І я вам скажу, що навіть зараз такий дуже складний час. От буквально в минулому місяці, з вересня місяця, ми отримуємо кошти від міських рад як з Коломиї, так і з Івано-Франківська. ОСББ, багатоквартирні будинки мають можливість залучити кошти. Головне питання, що у нас в державі програма побудована так, що це все на добровільних засадах. Якщо будинок ОСББ бажає, тоді вони реалізовують, подають відповідні заявки, отримують в результаті відшкодування. Тому нам зараз необхідно точно звернути увагу на те, щоб якомога більше багатоквартирних будинків приймали участь в подібних програмах, утеплялися і отримали відшкодування за те утеплення. Ну це все залежить від керівників ОСББ, я так розумію? Так, в тому числі залежить від керівників ОСББ. Навіть якщо співвласники бажають, а керівники ОСББ не дуже сильно хочуть щось додатково робити, аніж те, що вони зараз роблять, то досить складно реалізувати подібні проекти. Хоча у нас були приклади, коли і співвласники обирали інших керівників ОСББ для того, щоб реалізувати подібний проект. Але дуже багато насправді залежить від керівника.
Бо в більшості випадків саме керівник ОСББ є ініціатором реалізації подібних проєктів. Якщо керівник погоджується, керівнику це цікаво, якщо він хоче реалізувати, то тоді вже і співвласники до нього дослухаються і подібні рішення приймають. Пане Любомире, від енергоефективності до енергетичної системи. У разі, не дай Бог, блекауту, оці кошти, вони нам будуть потрібні? Один мільярд. Так, дякую. Питання правильне, тому що, якщо ви уважно слідкували за форумом в Парижі, крім виділення коштів з цього мільярда, який запланований, на обладнання енергетичне, заплановано виділення коштів також на транспорт, який є необхідним, на воду і на харчування. Тобто енергетичний фронт – це не тільки там відновлення чи утримання, скажімо, на певному рівні енергетичних мереж. Це також убезпечення населення при форс-мажорних ситуаціях. Це коли, скажімо, ми, не дай Боже, залишимося без світла на тривалий період, люди повинні щось їсти, має бути вода. Це чимось має бути доставлено. Так що, тобто думали в комплексі? Так, так що зважено і в комплексі підійшли на цьому енергетичному рамштайні, як ми зараз кажемо, і ці кошти мають певну диверсифікацію на нагальні потреби. Це добре, це дуже розумно. Дякую, пане Любомире. Пане Владиславе, завершується наша програма. І останнє питання. Який термін даєте Україні, ви як експерт, задля того, аби вона стала енергоефективною хоча б на рівні якоїсь європейської держави? Дуже важко зараз давати відповідь. А нема часу? У нас вже немає часу, так. Нам необхідно рухатися прямо зараз. І нам необхідно про це задуматися абсолютно всім. Хто і хто перший почне реалізовувати подібні проекти, той перший отримує найбільшу допомогу і від держави, і в тому числі від європейських держав. Всебічна допомога зараз є, тому її треба користуватися. Вже прямо зараз і прямо зараз працювати над цим. Дякую. Дякую щиро гостеві у студії пану Любомиру, нашому віртуальному гостю пану Владиславу. Дякую за участь в програмі. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Будьте здорові. Обов'язково переможемо з Божою поміччю. Слава Україні! Героям слава!